Вінниця уже почала святкування Дня Незалежності. Сьогодні Соборною пройшов парад вишиванок. До тисячі вінничан взяли участь у ході. Школярі, народні колективи, просто небайдужі городяни. Лише військові та правоохоронці були у формі. Вбралася в українську народну сорочку і наша Тетяна Орлова. Військові, міліціонери, спортсмени, народні колективи та вінничани у вишиванках. Загалом майже тисяча людей прийшли сьогодні центром міста. У Вінниці розпочали святкувати незалежність. А попереду колони – військовий оркестр та почесна варта. Разом з дівчатами у вишиванках хлопці в парадних одностроях несли прапор єдності. Знамена розміром 6 на 30 метрів пошили спеціально до 23-ї річниці Незалежності. Смертоносний град, з якого поливають наших бійців-сепаратисти, гвинтокрили та броньована техніка на площі Стуса мирно уживалися з народними промислами. Вінничани охоче оглядали і те, і інше. А дітлахи готували подарунки солдатам на буревний схід. Я робив малюнок, що прийшов солдат і дає мир Україні. Дівчина угощає його хлібом. Я малювала, що це жена солдата, де його чекає, він пішов на війну. Те, що незалежність – частина країни – згадуватиме під грім вибухів, навіть подумати не могли, кажуть вінничани. Тому сьогодні всі мріють тільки про мир. Просимо Бога, просимо всіх святих, щоб матінка Божа, як би сказати, змилувалась над нашим військом, над нашими людьми, над нашою державою, щоб наші хлопці прийшли сюди вже здорові, щоб все це, знаєте, було вже дійсно парад такий, святковий, і на душі було, щоб спокійно і весело. Це дуже хочеться. І що тієї війни у нас ніколи не було. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».